В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, сьогодні ми розпочинаємо наші реколекції, під час котрих хочемо з вами поговорити про річ дуже важливу, про річ фундаментальну. Сьогодні хочемо говорити з вами про нашу віру. Отже, що таке віра? Дехто вважає, що віра – це є тільки якесь таке інтелектуальне переконання в чомусь. Ось, наприклад, уявіть собі, серед нас є багато прихильників різних політичних думок. І ось одна людина вважає, що краще цей політичний строй для нашої країни, інший вважає, що інший. І віра – це невже щось подібного до вибору поміж різними політичними партіями? Насправді ні. Віра є живим і реальним спілкуванням з Богом, яка базується на нашому виборі і досвіді. Це не є якесь тільки інтелектуальне переконання. Віра – це є реальний досвід. Ось зараз ми з вами, хто стоїть, хто сидить, але є твердо впевнені в тому, що ми, маємо міцну опору, тому ми не падаємо. І ось віра – щось подібного. Тверда і міцна опора. Знаємо, є в посланні до коринтян такі слова. Справа кожного чи діло кожного буде випробувано. Будував чоловік це на золоті, чи будував це на сріблі, а може будував це на сіні чи дереві. Все буде випробувано через вогонь. Але встоїться той, хто будував на Ісусі Христі. Той, хто будував на справжньому покликні, той, хто будував на справах віри. Наша віра, як нам зрозуміти, що вона є правильною, що ми не просто бавимося у віру, але віримо реально, глибоко. Для цього хочу з вами сьогодні розпочати такий шлях, шлях віри наших прабатьків, віри праотців, віри тих, кого називають батьками віри. Сьогодні хочу познайомити вас з чоловіком на ім'я Авраам. Його, власне, в Писанні і названо батьком віри. Отже, Авраам народився в Урі Халдейському, і це територія сучасного Іраку. Тобто трішки на південь від Багдаду, з тих країв походить Авраам. І одного разу цей Авраам чує голос, який каже йому залишити свій дім, свою країну, свою родину і піти до обіцяної землі. Цей голос був голосом Божим, який змусив просто Авраама робити вибір. Він міг погодитися, міг відмовитися, але він погоджується на це відречення. Бо коли ми спілкуємося з Богом, то наші руки ніколи не можуть бути закриті. Наші руки мають бути відкриті на пропозицію божественну. Зрештою, можемо згадати також і пречисту Діву Марію, яка говорить Архангелу: «Я, слугиня Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». Ми також це чуємо у пророках, коли Господь кличе пророка і каже пророк: ось я, пошли мене, мій Боже». І щось подібного робить Авраам. Він залишає повністю свою країну, щоб піти туди, невідомо куди. Він іде за цим покликанням, за покликанням Божим. І це справжній вибір віруючої людини. Таке, можна сказати, пірнання у віру. Хочу поговорити також про правильні і неправильні вибори. Вони можуть бути у нас різними. І правильний вибір нам може подарувати життя, а неправильний вибір нас може знищити. В мене є така історія. В мене є з моєї родини один такий знайомий, який мав проблеми з алкоголем. І він насправді був алкоголіком, і в його сім'ї було багато різних проблем. І одного разу він відчув себе дуже погано, і його було забрано до лікарні, і там лікар сказав йому: якщо ти повернешся до алкоголю, якщо іще приміш хоч одну дозу, то ти не витримаєш, ти просто помреш. Краще тобі
каже він, буде, якщо ти візьмеш, купиш собі труну, вип'єш чергову дозу алкоголю, ляжеш туди і можеш вже помирати, щоб нікому більш проблем не робити. І з того часу він залишив повністю алкоголь. Він відрікся його, і він до сих пір живий. Дякувати Богу. Але в мене ще інша історія є. Одного разу мене покликали сповідати чоловіка, який був при смерті. Коли я прийшов, я побачив, що він уже був зовсім без свідомості. І його сестра розповіла мені подібну історію. В нього були проблеми з алкоголем. І він теж трапив до лікарні, і лікарі, так би мовити, витягнули його з того світу і сказали, що наступна доза алкоголя тебе просто вб'є. І коли він вийшов з лікарні, то він зі своїми друзями рішив відсвяткувати. І це святкування, воно його вбило. Він, після того, як його посповідав, за пару днів вже і помер. Ось така історія про правильний і неправильний вибір. Такі подібні історії людей. І маленький вибір одного врятував, а неправильний вибір загубив. І ось Авраам робить вибір іти за Богом. І Господь обіцяє йому, що в цьому виборі він буде з ним. Якщо він буде слухати слово Господнього, то він благословить його і дасть йому великий рід. З нього вийде великий рід. Він буде мати велику сім'ю. І Авраам довший час не має дітей. В кінці кінців Господь слухає Авраама, прислуховується до нього і на старості років дає йому сина Ісаака. І ось Авраам має сина Ісаака. І в ньому, в цьому своєму сині, він має всю надію. Цей син, це має бути, власне, ця обіцянка Божа. Те, що обіцяв Господь, збувається на його очах. І одного разу, читаємо в книзі Буття, Господь промовляє до Авраама. Отож сказав до нього: Аврааме. Той же відповів: я тут. Бог сказав: візьми сина твого, твого єдиного, якого любиш, Ісаака, і піди в Морія край, та й принеси його там у всипалення на одній з гір, що я її тобі вкажу. І це надзвичайні слова. Господь, який обіцяв Аврааму за його послух, за його віру, надзвичайну нагороду, він хоче, немовби, її і забрати. Бо він каже Аврааму піти і вбити свого сина, принести його в жертву. Що робить Авраам? Читаємо далі. Встав Авраам рано вранці, осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, наколов дрів на всипалення і пішов на місце, що призначив йому Бог. 3 дні він іде зі своїм сином для того, щоб принести його в жертву. Ці 3 болючих дні Авраам є витривалий. І це так цікаво для нас, знаєте, 3 дні восходження на гору, несіння дерева, щось подібне, ми вже десь це чули. Можливо, ця історія подібна на історію Ісуса Христа? Давайте дивитися, що відбувається далі. Авраам підходить до гори, возводить на неї свої очі і бачить це місце, де має вбити свого сина. І Ісаак покірно йде за Авраамом. Він вже молодий чоловік, який несе сам на собі це дерево, на якому має бути спалений, добровільно йде за своїм батьком. І коли Авраам возносить руку свою і підносить ніж, щоб принести в жертву сина свого, ангел Господній кличе до нього і каже: «Аврааме, Аврааме!» І той відповідає: «Я тут». Він ці слова «я тут» вже казав. Він казав, коли Господь покликав його, щоб принести в жертву Авраама. Він ці слова каже і зараз. Сказав Бог: «Не простягай руки твоєї на хлопця і не чини йому нічого. Тепер, бо знаю, що ти
боїшся Бога, що ти не пощадив свого сина, свого єдиного для мене. І тому Господь, бачачи віру Авраама, віру батька, нашого також прабатька, сам потім принесе в жертву свого сина. Коли Авраам підвів очі свої, дивиться, аж ось позаду нього баран чи агнець, заплутаний у кущах рогами. Пішов Авраам, узяв того барана і приніс його у всипалення замість свого сина. Бачимо таку заміну, що якийсь дар, який береться не звідки, заміняє людину на цьому смертному всепаленні. Так ми знаємо, що сам Син Божий стається цією жертвою, яка заміняє людину, яка приймає на себе страждання, терпіння і біль. І далі ми читаємо, що Господь каже Аврааму: «У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу». Якщо ми з вами відкриємо Євангелія від Матея, першу главу, то також можемо там почитати наступні слова. Євангелія Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Насправді, в потомстві Авраама народжується Ісус, Месія, наш Спаситель. І народжується Він в його потомстві тому, що Авраам робив правильний вибір. І так для нас важливо робити правильні вибори протягом нашого життя. Вони можуть бути маленькими чи виглядати маленькими, але бути дуже цінними, бути виборами, які нас рятують, правильними виборами. Так, насправді, наш шлях – це шлях певного відречення. Ми відмовляємося від якихось пристрастей, ми відмовляємося від своїх планів заради того, щоб сам Господь був присутній в нашому житті і обдаровував нас своєю ласкою, щоб Він сам показував нам наш шлях. І цей шлях може бути досить різний. Ми бачимо, як Авраам переживає своє покликання. Він відрікається свого дому, щоб піти за Богом. Він довший час є витривалий у терпінні і у очікуванні на те, що народить сина. В кінці кінців він не міняє свого погляду на Бога, не змінює своєї впевненості в цьому виборі навіть тоді, коли Господь каже йому принести в жертву свого сина. Авраам є вірний, бо він є справжнім батьком віри. Він твердо тримається на цій вірі в Бога, і він з неї не похитнеться. І це те, що потрібно для нас – мати таку тверду віру і просити у Господа цей дар віри. Улюблені, наші вибори – це є спосіб виразу нашої любові до Бога. Часто вони можуть бути важкими, але в очах Господніх цінні, бо Господь сам показав нам першим цінний вибір – вибір любити людину, сотворити нас і врятувати нас. Нехай ця глибока віра, яка подається нам через приклад Авраама, заживе в нас. Нехай ця віра буде очищена через випробування. Нехай ця віра поєднає нас з Богом. Слава Ісусу Христу!